Кожного ранку Буся чекає на першого відвідувача в нашому музеї. Вона любить гуляти коридорами та виставковими залами, а також сидіти на підвіконнях і дивитися на вулицю. Кішка Буся живе у художньому музеї. Вона зранку обходить всі виставкові зали, чатує біля головних сходів, дивиться, хто прийшов, куди прийшов, і намагається з ними якось познайомитись. Іноді вона приходить на якісь театральні чи музичні наші заходи. Тобто вона така дуже світська пані. Вона полюбляє мистецтво. У Бусі в музеї є свої права та обов'язки. Всі вони прописані в її особистій посадовій інструкції. Нікому нічого не повинен двонога челядь. Звикайте і живіть з цим. Зазвичай киця поводить себе спокійно і лагідно, любить, щоб її гладили. Але іноді... може дати і відсіч кігтиками своїми, зубками, якщо їй щось не подобається. Все, надоїло. В холодильнику у Бусі є окрема поличка з їжею. Підгодовують кицю усі співробітники музею. Якщо цього буде мало, добрі люди ще нарізали вже м'яска, ковбасочки. До художнього музею Буся прийшла сама вже дорослою кішкою із сусіднього пласт-арту. Там зараз живе її теска Буся. Кицю з дому сюди приніс директор Борис Дєдов. Ні на кого там було кинути, я переїхав в інше місце проживання, забрав кішечку з собою, вона... така розумненька, глядачам подобається, і людям моїм, у мене такий колектив, що всі люблять тваринку таку. Кішка чергує на посту з вахтером, любить дивитися на картини і гратися у виставкових залах. Характер мирний, хороший, бо вона ж виховується і живе в культурній сфері. Інколи сяде і дивиться так на картину, півгодини може сидіти. Що у неї на умі, я не знаю. Серед бивнів мамонтів, старовинних меблів та козацької зброї живе Гапа. 17 років кішка пліч-опліч працює зі співробітниками історичного музею. Вона ходить у нас по всіх залах. Вона ходить і в бібліотеку, якщо там ходить по двору. Ну, тобто вона повноцінно працює, допомагає доглядачам з відвідувачами. Кішка любить гуляти серед історичних експонатів, проте їх не чіпає. Вона ходить, вона придивляється, але загалом вона їх не нюхає, не облизує, не треться. Гапа перша, хто слухає нові екскурсії. Якщо у нас приходять співробітники, які здають новий текст екскурсії, значить вона буде ходити по залах, слухати. Гапу вважають повноцінним членом музейної команди. На 10-річчя їй зробили подарунок – календар зі світлинами. Гапі наші вже 17,5 років. Звичайно, вона вже жінка статевична така. Виважено ставиться до відвідувачів досить спокійно і дозволяє, якщо хоче, з нею бавитися, гладити. З деякими фотографується. Якщо не хоче, то не буде фотографуватися. Наталія Гоман, Олександр Сідько, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.